В ефірі програма «Цілком спортивна». 28 червня у Южному пройшов перший відкритий турнір з пляжного волейболу серед дівчат. Позмагатися у цьому виді спорту зібралися 4 команди. На своєму полі южненські волейболістки приймали гостей з Одеси. Ініціатором змагань виступив Южненський міський центр «Спорт для всіх». Захід приурочили до Дня молоді. Ми проводимо 2 вікові категорії серед дітей, серед дівчат. 2002-2003 рік народження і 2005-2007 рік народження. Значить, у нас участвують команди наші южницькі і команди з міста Одеси. У нас 4 команди місцевих і 4 одеських. Цього року ми проводимо перший раз, оскільки у нас є такі чудові майданчики. Зазвичай ми проводили там інші змагання до цього дня. У цьому році ми спробували провести такі змагання з пляжного волейболу серед дітей, серед дівчат, щоб зацікавити їх займатися цим видом спорту. В класичному все-таки 6 чоловік, здесь, да, здесь менше, ну і пісок. Пісок, другая нагрузка. Ну, тим не менше, їм подобається воздух, ну і, звісно, пространство. Сонечко мішає, але, тим не менше, всі в однакових умовах. Ми повинні немножко переключатися, відходити від якихось стандартних, там, допустим, ну, вот, видов спорта. Тем более, если у нас есть такие замечательные площадки, почему бы и нет, почему бы не попробовать. Ну, и детям очень понравилось. Даже некоторые просятся, может, давайте начнем пляжный волейбол. Ну, все охватить невозможно, но пытаться будем. Змагання з пляжного волейболу серед дівчат провели у 2 вікових категоріях – 2002-2003 та 2005-2007 роки народження. Суперниками южненських спортсменок стали вихованки Одеської школи Олімпійського резерву. Ми зіграли з командою Южного 4-4 і ми виграли з рахунком 2-0. Що далі? Далі нам, може бути, будемо ще раз зіграти і нам дадуть, мабуть, медалі. И призы. Настроение отличное, потому что пляжка дает отличный опыт для игры, для подальше игры в классике, и потом будет легче перемещаться по полю. Почему волейбол выбрала? Мама занималась волейболом 11 лет, бабушка занималась волейболом. А чем вообще нравится играть? Не знаю, спорт, ну как здоровье. Мне игра понравилась, интересные противники, можно посоревноваться и почувствовать силы. Угу. А вообще жарко очень или это нормальная такая погода? Ну, бывает жарко, но сегодня нормальный день, нормальная погода, играть можно. Мне нравится играть тем, что ты можешь со своей командой говорить, это командная игра. Ты чувствуешь свою команду, чувствуешь поле. Мы вообще играли с этой командой раньше, но не пляжный волейбол. Пляжный волейбол это, ну как, первый раз мы играем. Очень понравилось. Девочки на самом деле очень хорошо играют. Ну, несмотря на то, что мы проиграли, мы все равно не падаем силой духа и будем стараться еще больше, чтобы в следующем году уже выиграть всех, занять призовые места. Всего 4 команды. Получается, мы, наша младшая группа, Одесса и их младшая группа. Я не знала, какой спорт выбрать себе, и я пробовала уже все, перепробовала. И мне кажется, то, что волейбол у меня лучше всего получился. Мне вообще понравилось, но обидно, конечно, то, что не выиграли. Ну, главное – участие. Первую игру было очень сложно, а вторую уже полегче. Мне нравится больше всего подавать. За результатами змагань перемога у турнірі дісталася одеситка. Южненська команда 2005-2007 року народження зайняла 2 місце. Команда 2002-2003 року виборола бронзу. Змагання пройшли за підтримки Національного олімпійського комітету України. Учасниць нагородили медалями та цінними подарунками. У подальшому турнір з пляжного волейболу серед молоді Южному планують зробити традиційним.